Купувати зайві лахи – поганий тон. Один із трендів цього року – свідоме споживання. Після відмови від пластику екологи закликають зменшити і кількість покупки речей. Для цього створили спеціальний калькулятор, який вираховує, наскільки ви нашкодили природі, купуючи собі одяг. Як він працює та чи вплине новий тренд на модниць – далі. Пройти тест на екокалькуляторі з нами погодилася відома в Дніпрі модель та хореограф Анна Коба. Вона – публічна особа, якій не прийнято на фешн-заходи одягати одні й ті самі вбрання. Я дівчинка, я люблю наряжатися, я мама дівчинки, і ми всі дуже любимо наряжатися. І ну, сказати, що у мене мало одежди, буде просто неправда. Но і сказати, що у мене її слишком много, я теж не можу. Аня показує нам гардероб. Дістає одну з особливих речей, з якою ніколи не розпрощається. Ось у цій ковтинці вона була на першому побаченні з майбутнім чоловіком. І тепер... На протяжении 10 лет, каждое 19 декабря я одягаю эту красивую полосатую штуку. Після оглядин вбрання приступаємо до тесту. Він розраховує вуглецевий слід одягу, який є в гардеробі людини. Всього 11 питань, серед яких частота покупок, онлайн чи в магазині, а ще тривалість носіння речей. Впливає на результат і кількість прань на місяць. Зараз, в останнє час, в секонд-хенді, мабуть, нічого не покупала. Іменно, щоб я себе покупала. Поэтому, наверное, ноль. Екотест англійською мовою займає 5 хвилин. You are green queen. Your fashion footprint is low. Я зелена королева? Прекрасно. Аню результат порадував. Проте додає, для навколишнього середовища важлива не лише кількість одягу, а й матеріал тканин. Модель показує речі, які зроблені з бамбука. Остання покупка – водолазка. В ній хочеться жити, вона дуже приємна. Екотканини – відмова від щотижневого шопінгу, це відповідальна мода та свідоме споживання. Такий тренд задає міжнародна ініціатива Fashion Revolution. За їх даними, в світі щорічно виробляється 400 мільярдів квадратних метрів текстилю. Так от, 60 з них стає сміття. Тобто цієї тканини вистачило б, аби повністю покрити Латвію. А щосекунди в світі вантажівку з речами ми спалюємо. Індустрія моди – другий найбільший забруднювач планети після нафтової промисловості. І якщо і надалі люди так будуть ставитися до екології, на всіх ресурсів не вистачить. Стурбовані екологи. Просто однієї землі нам для цього не вистачить. Тобто тих ресурсів, які є, нам не вистачить тієї можливості для того, щоб всі жили з таким рівнем. Ми таким чином рухаємося до глобальної катастрофи і неможливості природи підтримувати таку кількість населення. Як подбати про навколишнє середовище і при цьому бути стильним і не вдягати щодня одне й те саме, ми спитали в одному з бутиків Дніпра. Стилісти нам представили 6 універсальних речей на всі випадки життя. Базовою є футболка, ви завжди зможете одягти її як весною, літом під джинси, так і зараз накинув, наприклад, зверху, от. Прекрасний жакет із шерсті. Крім футболки та жакету, до базового гардеробу стиліст радить додати універсальний гольф бежевого кольору, класичні джинси та чорне худі на кожен день і легку сукню для вечірки. З цих речей можна створити 5-6 абсолютно різних образів – і повсякденних, і святкових. Вони будуть комбінувати між собою, якщо це буде набір базових речей, які будуть прекрасно сочетатися між тонами, між собою, цвітами. І стилісти, екологи радять продавати зайвий мотлох з гардеробу, залишити мінімальну кількість речей, купувати менше синтетики. А якщо ви ще й сортуєте сміття і не користуєтесь поліетиленовими пакетами, планета Земля скаже вам дякую. От тільки важливо, аби ви розуміли, що це не просто тренд, а необхідність. Як це зрозуміла героїня нашого сюжету. Я не люблю, я за екологію, тому що це модно. Я вегетаріанка, тому що це модно. От, якби, якщо... Это совпадает искренне, вот от души, да? Мне уже почти 30 лет, и я только сейчас стала об этом задумываться. А раньше как-то казалось, что я живу, и мир живет. А оказывается, что ого, я здесь живу, а там кто-то умирает в это время, там гибнет или задыхается. Ганна Гребенчук, Сергій Кочет, Данило Петеримов. Про Дніпро сьогодні.